А от на фестивальному причалі до Дня донора влаштували забіг. Його учасники подолали набережною кілька кілометрів. Бігли волонтери, спортсмени та просто небайдужі дніпряни, які регулярно здають плазму. Детальніше про донорську мілю – далі в сюжеті. Донорську милю бігли 200 почесних донорів, працівників плазмоцентру, благодійників та спортсменів. Стартували від фестивального причалу в бік перемоги і назад. Долучився до забігу 42-річний Олександр. Чоловік каже, завжди хотів бути донором крові та допомагати рятувати життя. Але через проблеми зі здоров'ям не міг здавати кров у чистому вигляді. Вже рік чоловік здає плазму. У мене з'явилася така можливість все-таки здавати свою кров, навіть в якості плазми, допомагати людям. Я завжди здаю плазму на благотворительность. Есть такой мальчик Рома, у него какая-то раковая болезнь. Вот у меня в этом месяце планируется уже четвертая сдача. Пробіг донорську милю 18-річний Максим. Хлопець тільки планує долучитися до донорства. Є, у которых определенные заболевания, есть, которые там потеря крови, допустим, и человек может не выжить. Я увидел сегодня коробочку, я как бы оставил бумажку, что фамилия, имя, отчество, как бы номер телефона, что я готов сдать, что я хочу сдать. Керівниця плазмоцентру каже, завдяки людям, які добровільно здають плазму у Дніпрі, щодня рятують до 20 життів. За останній рік кількість донорів зросла втричі. В донорах потребность очень большая. На сьогоднішній день лікарственные препарати, которые изготавливаются из донорской плазмы, они востребованы, их не хватает. У нас наша донорская семья уже насчитывает 6 тисяч чоловік. До дня донора проїхала набережною колона мотоциклістів. Серед власників залізних коней також є й ті, хто регулярно здає плазму. 2-3 рази в год ми регулярно приїжджаємо в станцію переливання крові. К акції присоєдінилась вся організація «Байкер України». У Дніпровському плазмоцентрі кажуть, донором може стати будь-яка здорова людина, якій виповнилося 18 років. Марія Тривошенко, Сергій Язовський, Open News, телеканал «Відкритий».